Прогноз погоди на неділю 24 вересня. Схід сонця 6 година 40 хвилин, захід 18 година 47 хвилин. Місяць у Скорпіоні, 5-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 2,5. В Миколаєві був зафіксований у 1956 році, а найвищий – плюс 27,6 у 1945 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру 24 вересня 2017 року у Миколаєві та області очікується мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 767 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 63%. В Миколаєві нічна температура плюс 14 градусів, а в день плюс 21 градус. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 13, плюс 17 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 20, плюс 22 градуси.